Студенти стоматологічного факультету ОНМЕДУ навчаться на базах трьох університетських клінік, де можуть удосконалювати свої мануальні та практичні навички. Між тим, на перших курсах навчання майбутні лікарі отримують фундаментальні знання на базових теоретичних кафедрах. У сучасної ери доказової медицини поглиблені знання гістології органів ротової порожнини є обов'язковими для конкурентоспроможного лікаря-стоматолога. Будь-які терапевтичні, хірургічні, ортопедичні або ортодонтичні маніпуляції призводять до змін морфофункціональних особливостей слизової оболонки, твердих тканин та підтримуючого апарата зуба. Кафедра гістології, цитології та ембріології ОНМЕДУ оздоблена сучасними виданнями світової літератури, мікроскопічною технікою, інтерактивними дошками, що робить навчальний процес максимально адаптованим до міжнародних стандартів. Кафедра нормальної та патологічної клінічної анатомії об'єднує декілька морфологічних дисциплін – анатомію людини, клінічну та патологічну анатомію. Морфологія людини – базисний розділ медицини, знання якого є запорукою якісної підготовки лікарів усіх спеціальностей, зокрема лікаря-стоматолога. На кафедрі обладнано дві науково-навчальні лабораторії для роботи з клінічним і експериментальним матеріалом. Кафедра оздоблена сучасним симуляційним обладнанням, без якого сьогодні не можна уявити підготовку кваліфікованого медперсоналу. Це зала, де розташований віртуальний анатомічний тренажер «Анатомаж». Він поєднаний з особливою системою, в якій запрограмовані будова всіх органів людини, всіх анатомічних утворень. І, звичайно, він є дуже корисним для студентів всіх факультетів. А для студентів стоматологічного факультету ми можемо запропонувати детальне вивчення черепу, детальне вивчення кісток, що знаходяться поряд з черепом або приєднуються до нього, шийний відділ хребта. Можна подивитися всі хрящі, що також є в будові голови. Ми можемо подивитися всі органи, що розташовані на поверхні черепа або всередині нього, кровоносні судини, які беруть участь в іннервації зубів, в іннервації м'язів та органів, розташованих на голові. Можемо подивитися нерви, які беруть участь у проведенні чутливості від зубів, рухові нерви, які беруть участь у іннервації м'язів при жуванні, наприклад, і таке інше. Тобто студенти приходять, роздивляються спершу в атласах, як це виглядає, потім можуть повернути в різні боки, заглянути всередину черепа порожнини, можуть подивитися тільки на м'язи або тільки на кровоносні судини, що там є, на нерви подивитися. І це, звичайно, дуже цікаво, перш за все. По-друге, це дійсно дуже корисно для студентів. При кафедрі створено єдиний в Україні патологоанатомічний музей. Це мала не найбільша колекція препаратів у Східній Європі. В експозиції понад 2,5 тисячі унікальних експонатів. Тут все розташовано за певною системою. Є препарати стравної системи, сечовидільної, репродуктивної, багато препаратів серця та судинної системи. Патологоанатомічний музей використовується для навчання студентів і ознайомлення їх з морфологією хвороб і загальнопатологічних біологічних процесів. Наприклад, ми викладаємо їм порушення обміну речовин, порушення мінерального обміну з утворенням каміння, наприклад. У нас є макропрепарати, які ми їм демонструємо і вчимо їх описувати, так, як майбутні лікарі вони повинні робити записи в історії хвороб, і це вже початок їх такої практики. Да? Ми їх навчаємо тому, що вони будуть використовувати в майбутньому своїй професії. Ми вивчаємо запалення, так? Хоч стоматологи, хоч студенти медичного факультету, запалення є запалення, і вони повинні розуміти і патогенетичні механізми, етіологію, і морфологію. Да? Що ми бачимо? Бо патологічна анатомія або патоморфологія – це –
базові предмети, ми вивчаємо матеріальний субстрат хвороби. Да? У хворого щось болить, у хворого щось змінюється, але що ми можемо відчути або побачити, да, як патологоанатоми? Бо в клініці використовуються, да, різні методи дослідження, різні тести, а морфологи мають можливість доторкнутися до органу, да, побачити колір органа, визначити розміри органа і таке інше, що вказує, які зміни відбулися. Для вивчення нашого предмету студенти добре вже знають гістологію і нормальну анатомію. Це базові предмети, і комбінація змін відбувається як на макроскопічному рівні, так і на мікроскопічному. Більш 100 років тому був створений анатомічний музей, один із найстаріших в Україні. Все, що тут можна побачити, більшою мірою або надзвичайне, або взагалі унікальне. В Україні музею подібного нема. Є музеї у різних університетах з якогось розділу, але так, щоб охватити майже всі розділи анатомії та ще й біології, таких нема. Це музей унікальний за кількістю експонатів, за тим об'ємом, який вони демонструють, в якому вони демонструють будову людського тіла, всі анатомічні утворення, які є в тілі людини. І, звичайно, цей музей є дуже корисним у навчанні студентів і медичного факультету, і стоматологічного факультету, і навіть фармацевтам, і психологам. Це буде дуже і дуже цікаво. Для студентів стоматологічного факультету є унікальна можливість подивитися на таку дуже непересічну колекцію черепів. Це людські черепи різних національностей, різних рас, різного віку, різної статі. Можна подивитися їх особливості, особливості зубних комірок, особливості будови зубів, оскільки в багатьох з них вони ще збереглися. Можна подивитися, чи є якась різниця в анатомічних утвореннях, їх навіть вимірювати. Це були навіть такі у нас наукові розробки і студентські, і для викладачів, коли вивчалися анатомічні утворення черепів людей, різних людей, різної статі, різного віку, різних національностей. І це, звичайно, унікальна можливість відпрацювати і практичні навички, і отримати додаткові теоретичні знання для студентів стоматологічного факультету. На кафедрі клінічної імунології, генетики і медичної біології якість навчальних занять забезпечується використанням новітніх інформаційних технологій та сучасної навчальної літератури. Значна увага приділяється самостійній роботі студентів, яка забезпечується підручниками, навчально-методичними посібниками, мультимедійними презентаціями, конспектами, тезами і текстами лекцій, матеріалами на електронних носіях. Кафедру в достатній кількості забезпечено світловими мікроскопами, макро- та мікропрепаратами, таблицями. Деякі з них виготовлені самими студентами в різні роки – муляжами, комплектами фотографій паразитів людини, на простіші, плоскі та круглі черви, наукоподібні комахи. Значення вивчення всього фізіологічного блоку аспектів функціонування організму людини безпрецедентно важливо для лікаря-стоматолога. Патологічної фізіології в цьому відношенні відводиться особлива роль. Патологічна фізіологія є одною із базових дисциплін у вивченні лікаря-стоматолога, тому що вона вивчає загальні принципи етіології та патогенезу основних захворювань стоматологічних. Також хотілося підкреслити, що наша кафедра на сьогоднішній день має великий потенціал, в тому числі і для стоматологічного факультету, не лише для вивчення самої дисципліни, а для самої практичної значимості, тобто визначення самих експериментів проведення клінічних досліджень, а також в подальшому публікація цих досліджень у загальноприйнятих наукових виданнях. Як і на кафедрі патфізіології, на кафедрі фізіології кожен з викладачів забезпечений електронними засобами для роботи з методичною літературою та проведення занять зі студентами, в тому числі і дистанційних. У останній час для кафедр придбані інтерактивні дошки, які дозволяють вивести демонстраційну складову навчального процесу на новий рівень.
За участі кафедри біофізики, інформатики та медичної апаратури під керівництвом заслуженого діяча науки і техніки України, кращого винахідника України, лауреата премії імені Чижевського, доктора медичних наук, професора Годлевського, було проведено підготовчу роботу з питань впровадження телемедицини в Одеському регіоні, перша черга якої була відкрита на початку червня 2007 року. Починаючи з 2011 року, проводяться наукові дослідження з розробки та впровадження в практику медичних інформаційних систем. Вперше впроваджено систему дистанційного контролю стану брекет-систем в стоматологічну практику в межах науково-дослідної роботи з питань розробки та впровадження медичних інформаційних систем. Подібна розробка є інноваційною. На кафедрі біофізики, інформатики та медичної апаратури стоматологи у нас розроблені спеціалізовані курси лекційні з питань біофізики зубно-щелепної системи. І також зроблені нововведення в медичну інформатику з точки зору застосування інформаційних технологій для надання медичної допомоги хворим стоматологічного профілю. Зокрема, йдеться про те, що ці додатки інформаційні, вони спрямовані на те, щоб контролювати стан брекет-систем під час користування хворими цими брекет-системами. Це все робиться за допомогою смартфонів і взагалі основний такий наголос робиться на дистанційному самоконтролю пацієнтам свого власного стану. На кафедрі фармакології та фармакогнозії викладається і вивчається дисципліна фармакологія. Фармакологія є дуже важлива дисципліна, оскільки вона є певним містком між базовими теоретичними дисциплінами та клінічними дисциплінами, які студенти будуть вивчати пізніше. Для кожного стоматолога важливим є лікування та попередження багатьох захворювань, які неможливо без ґрунтовних знань щодо безпечного та ефективного призначення лікарських препаратів, які вони саме отримують на дисципліні фармакологія. Навчання відбувається у просторих, світлих аудиторіях, добре підготовленими фахівцями, серед яких понад 75% мають науковий ступінь кандидата або доктора наук. Працюють 3 професори, 1 член-кореспондент НАМН України, заслужений діяч науки і техніки. Для проведення наукових досліджень на кафедрі фармакології та фармакогнозії використовуються такі прибори, як спектрофотометр, який дозволяє оцінити вміст певних речовин у різних рідинах людини. Це може бути кров, може бути і сеча, і слина і таке інше. Крім того, на кафедрі є препарат ЛКС, це лазерна кореляційна спектрометрія, яка також шляхом розсіювання світла дозволяє визначати вміст певних сполук у крові та інших тканинах людини та тварин. Також кафедра обладнана і центрифугами, і іншим необхідним для проведення експериментів обладнання. Особлива увага приділяється вивченню можливих побічних реакцій лікарських препаратів та заходів, що сприяють усуненню небажаних реакцій та набуття практичних навичок виписування рецептів на лікарські препарати. На кафедрі мікробіології, вірусології та імунології створені належні умови для якісного навчання студентів, які опановують спеціальність стоматологія. Мікробіологія, вірусологія, імунологія – дисципліна, яка об'єднує, по суті, 3 дисципліни. Тобто, власне, мікробіологія – це загальне вчення про мікроорганізми, їх властивості. Всі ми знаємо, що ми, на жаль, хворіємо, наші родичі хворіють, і бактерії, мікроби нікуди поки що не поділися. Тобто, ця наука дуже важлива і для стоматологів, в тому числі, особливо, якщо зважити, що ротова порожнина є, містить в собі більше як 300 видів тільки мікроорганізмів, а ще є варіанти. Далі, імунологія. Імунологія – наука про імунітет. Імунітет є єдиною, по суті, могутньою силою, яка здатна захистити нас в цьому агресивному середовищі, в якому ми, власне, знаходимося. Тобто, то є спосіб нашого виживання в оточуючому середовищі,
яке містить шалену кількість і мікроорганізмів, і інших організмів, імунітет спричинює наш захист. Більше того, імунітет відіграє важливу роль у не тільки у захисті нашому, а й у продукуванні різних захворювань. Захворювання імунної системи, мікроалергії всі знають, ну і там можна продовжувати дуже довго. Ну і нарешті вірусологія, окрема, в принципі, ланка мікробіології, навіть виділена в окрему науку зараз. Всі ми знаємо, наскільки це на сьогоднішній день актуально, оскільки коронавіруси і старі віруси, так би мовити, нікуди не поділися. Тому кожен доктор, включаючи стоматологів, має знати дещо про віруси. Не дещо, а якомога більше, тому що хоча б їх властивості, що воно таке, як вони передаються, як з ними боротися, і все решта, все це треба, потрібно вивчати. Тут студентам надається можливість не лише теоретично ознайомитися з основами мікробіології, але й практично опрацювати деякі навички. На практичних заняттях кожен студент може попрацювати зі справжніми мікроорганізмами, виділити їх з ротової порожнини, визначити їх морфологічні властивості, зробити мазки, посіви й пересіви. Ідентифікувати бактерії, провести низку серологічних реакцій, інфікувати та провести розтин лабораторних тварин тощо. На кафедрі функціонують навчальна та наукова лабораторія, які оснащені сучасним обладнанням, а саме достатньою кількістю учбових мікроскопів, сучасним люмінесцентним мікроскопом з можливістю фотофіксації, обладнанням для стерилізації, різними видами центрифуг, шейкерами, різними видами фотометрів, обладнанням для імуноферментного аналізу, боксом для роботи з мікроорганізмами, різними видами вагів, витяжними шафами, обладнанням для електрофорезу, муфельною пічкою. Ним приміщенням – віварієм. Кафедра забезпечує достатню кількість поживних середовищ, барвників, реагентів для проведення учбового процесу. На кафедрі клінічної хімії та лабораторної діагностики викладається декілька дисциплін, однією з яких є біологічна та біоорганічна хімія. Систематичне вивчення дисципліни закладає основи клінічної діагностики найпоширеніших захворювань, моніторингу перебігу захворювання, контролю за ефективністю застосування лікарських засобів та заходів, спрямованих на попередження виникнення та розвитку патологічних процесів, зокрема основних стоматологічних захворювань. Для студентів стоматологічного факультету є дуже важливим вивчення дисципліни офтальмології в зв'язку з необхідністю розуміння взаємозв'язку захворювань ротової порожнини з запальними захворюваннями органу зору, вивчення тактики надання невідкладної допомоги при раптовій втраті зору, механічних травмах або опіках органа зору та його придатків. На кафедрі офтальмології створений Центр симуляційної медицини «ВетЛаб». Центр дає можливість провести навчання та відпрацювання навичок за фахом від огляду очного дна і накладання швів до роботи на сучасному медичному обладнанні, виконання операції вищої категорії складності, фахоемульсифікації катаракти. Під керівництвом досвідчених хірургів, які можуть контролювати процес на моніторі, студенти можуть відпрацьовувати і вдосконалювати свої мікрохірургічні навички на тренажері, штучній шкірі, кон'юнктиві і на свинячих очах, виконувати етапи відновлення шляхів відтоку внутрішньоочної рідини на свинячих очах, антиглаукоматозні операції, видалення внутрішньоочних сторонніх тіл, виконання інтравітреальних ін'єкцій, відпрацьовувати етапи факоемульсифікації з імплантації штучного кришталика на тренажері і на свинячих очах на справжньому факоемульсифікаторі під навчальним операційним мікроскопом. Ще одна кафедра, заняття якої студенти-стоматологи відвідують із задоволенням – кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і волеології. Сучасні студенти повністю згідні з завідувачем цієї кафедри професором Юшковською Ольгою Геннадіївною. Фізичне виховання – дуже важливий аспект, тому що здоров'я лікаря та його можливість допомогти людям безпосередньо залежить від його фізичної активності, способу життя. Ці секції, які працюють на цій кафедрі, дозволяють студентам вдосконалити свою фізичну форму та стати на шлях до здорового життя. Щорічно студенти ОНМЕДУ приймають участь в спартакіаді Одеської області і завжди займають лідируючі місця. Серед студентів є чемпіони світу, Європи, також як і серед викладачів цієї кафедри.
При кожній кафедрі функціонують студентські наукові товариства, де студенти мають можливість долучитися до наукових досліджень, самостійно проводити експерименти, інтерпретувати їх результати, брати участь у написанні наукових робіт, бути учасниками науково-практичних конференцій. Студенти стоматологічного факультету є активними користувачами університетської бібліотеки, яка вже стала провідним науково-інформаційним і просвітницьким центром університету. Бібліотека налічує понад 800 тисяч документів різними мовами. Бібліотека в своїй роботі використовує професійний програмний продукт «Ірбис», завдяки якому існує електронний каталог з повнотекстовим контентом, введена автоматизована книговидача. Електронна студентська бібліотека – це осередок найновіших надбань, що сприяють повноцінному інформаційному супроводу навчального процесу. Для студентів – просторні читальні зали з Wi-Fi, комп'ютерна читальна зала, електронні підручники, доступ до потужного мережевого ресурсу навчально-методичного контенту, матеріали кафедр. На підтримання Будапештської ініціативи відкритого доступу та з метою демонстрації своєї наукової продукції, оновлюючи якість наукових комунікацій і відвертість світової академічній спільноті, підвищуючи статус університету і його іміджу, викладачі та студенти ОНМЕДУ активно залучаються до публікацій в інституціональному репозиторії ОНМЕДУ. Усі іногородні та іноземні студенти мають можливість мешкати в студентських гуртожитках та харчуватись в університетській їдальні «Пульс». У вільний від навчання час студенти можуть займатися в секціях університетського палацу спорту або в центрі студентської творчості.